21 березня о 3:55 у місті Суми стався обстріл території ПАД «Суми Хімпром». Внаслідок обстрілу був пошкоджений один резервуар з аміаком. Станом на 5:00 спостерігався незначний витік аміаку. Підрозділами ДСНС проводяться роботи по осадженню аміачної хмари. Станом на 7:30 проведено роботи по накладенню бандажу на пошкоджений трубопровід. Підрозділи ДСНС продовжують роботи по осадженню аміачної хмари. Внаслідок події одна особа травмована – працівник підприємства. Аварійну ситуацію локалізовано, загрози населенню міста немає. Від ДСНС залучено 15 осіб та 4 одиниці техніки.